Голосу Русину Подкарпаття. Шуровий герой голосу Русину Подкарпаття, простий сільський фатюк з приселка села Лохово Лінівцю. Надниз Лінівці суть частю Лохова, а ібо й у старі часи в народі Всеокремішня Республіка за свою маленьку дзвоницю церковлю Георгія Побідителя, храмовим святом на Юрія, діленням на Лінівці верхній і нижній за автентичну русинську бесіду, котру з боку цивілізації тяжко згубити. Василь пожив та прожив у Мукачеві, а й бо гордиться тим, що є руснаком, любить свій народ, його бесіду наш сохтаж. Он з молоду займався музикою і довгий час прогув на бубнові рокаші, котрі в народі називали цигани. Но ці гудаки голосили самі себе степень. Мали амбіції завести на знамному тоді фестивалі «Червена рота». Айбо прийшли мрачні 90-ті, і цигани се розпали, і гудаки пішли кожен своїм путем. Василь раз походив по заробітках, а потім крутив по танцях і свадьбах музику. З дитинства в'єдно з другими лінівськими дітьми Василь бігав кожну суботу до церковли дзвониці, бо поцілувати хрещик. То досить було ритуалом. З цього почалася тяга до старих храму, старовину в цілому. Он гордиться, що іменно його бригада за консультування Михаїла Сирохмана реставрувала дерев'яну Циринчуську церкву Архангела Михаїла, яку на початку поклали у селі Горонда у 1682 році, а у Циринчуці її горондяни подарили у 1733. Має дяку Василь, кій на то буде Божа воля, вчинити се і в рудних Лінівцях, де унікальні старі деталі давно замінили бляха і пластмаса. Слухайте голосу Русину Подкарпаття. Василю, слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Знову родилися у селі Лінівці, це присілок Лохова, що біля Мукачева. Що можете розказати про село і Лохово, і Лінівці? Коли був перший спомин про ваше село? Ну, так як я родився у Лінівцях, маю більше про Лінівці знав, но... Ну, з того все і почало, як? От це і почало з берега, із ліса. Ну, село наше є досить старое таке. Так, книжки маленько читав, то знав, що десь 1241 року, кіт добре мені пам'ять. А коли сюди прийшли монголи, перейшли Верецькі? Перший раз, якби було записано село в книжці. Уті пишеться літопис, не там. Та от туди, значить, і вже чули, знають за наше село, бо раз його записали, то вже, значить, вже було, в той час було. Ну, а скорше не є, то старе село. Ну, а що то у вас за Батиєво поле таке? Батиєво, ну, то не у нас, то май маленько далі, то меже Бобовище Мілоховом є, там поле таке, досить велике. Там гіби Батий стояв із своїм військом, там се установив, та тому так і назвали Батиєво поле, я так собі думав. Ну то ще може ко знає, може то ще й Лохово туди в той час було, і не Бобовище. Ну то меже Бобовище Мілохов має, є таке поле. А це є декотрі легенди про татар, про монголу, котрі сюди приходили, ну і Лохово, само собою. Ну, легенди, да, ходять, є такі легенди, то ще я, коли так між старими людьми там у Бобовищу на свадьбах, туди-сюди, і розказували люди старі, і в книжці теж написано, що там монголи в той час наших людей, як зайшли, то топили в бочках. У котрих видних? Ні, в бочках, щоб квасили капусту. Видно, бо не стало. Там мала добувка. В бочках, що квасили капусту. А, в розсолі прямо? В розсолі, да. То бочки були великі, та топили наших чоловіків там. Ну, бо так кажуть хлопці, що їх теж топили. Не наших, а монголу теж там десь в бочках теж знаходили.
Є така легенда. Це знаєте, що у Лохові були археологічні розкопки і знайшли давні поселення, сліди давніх поселень. Чули сте про це? Десь у 1954-55, вроді би так, пам'ятаю, роках велися розкопки. То велися і... Це експедиція Федора Потушняка з Із університету. Ужгорода, знав, що з Ужгорода Потушняка, да. Находили там, і десь коло Черевиць навіть скарб якийсь знайшли. Бронзу або срібло, або що там, щось Це знаходили. унікально, бо туди виходить, що там були сліди бронзового віка. То коло Черевиць, то теж близько, то фактично і в Лохові. Інтересно. Я чув, що ви малим теж в лісі знайшли були пістолет і дуже много хлопців. Та може не можеш казати нікому. То ти вже тепер можеш. Або я його в школу пак здав, було таке. То старий наган був такий поржавілий, ко там знає, що там по лісах теж було. Знайшов він був, здав йому в школу так, як то положено, добросовісно. Яка б його була судьба давше? Судьба не знав. Чесно, я не пам'ятаю, то досить давно було. Ага. Не буду казати, що як, але давно було то. От чого походить назва вашого села? Є вроді би 3 версії походження. Кажуть про Лугувку, що десь в вершнику якомусь там на коньові Лугувкася забила. Кажуть про Вовчує Логово, що там було в Ленюцях, Куткіся Лохово починало, та там десь було Логово Вовчує, вовки були, навірно. А ще кажуть, що Волохи там у нас там десь у лісах теж жили. В лісах фактично це пастухи були. Це може бути, тому що фактично Волохово є Волохово, там воно созвучно, та може і то. Так що є версії, не єдна є версія, є їх. І фактично назву Межеві у вас теж Кичера є. Є гора Кичера у нас, і фамілії у нас такі є в Лохові. І Кичера, і Капац. Знав, що казали, що от старі люди, що Волохи якби були. Волошин, Волощук, рахуйте. Є. Я думав, що то пішли тут, і що могло бути і від цього слова, що пішло. А крім Лінюцю, Лохово мало ще котрі присілки? Присілки, Коструб присілок було, але я не знав, де то якому. Я чув, був присілок, а де то було точно, яка то вулиця або де. Десь коло Лохова, навірно. Як правило, за урочищем всокучують назву старих сіл. Або не всякто. Не всяда, ні. І Матяш, по-моєму, що у вас було теж назва така. Коструб і Матяш. Села многі... То в книжці пише, фактично не потопилися. Це конкретні, це історичні назви. В книжці пише, не потопилися в малих. Ми ж галичанами прийнято рахувати, що Лохово є майбуж русинським селом Подкарпаття. Чуємося, такий був журналіст, він сам родом із Франковщини, Тарас Вайчук, і він розказував, аналіза той не є ніякого, тому що за переписом 2001 року всього 0,51% Луховцю записався русинами. Бесіда у вашому селі дуже чиста. Вона дійсно русинська, всокочена. Не така, як усяде все. Що можете про це розказати? Як сте говорили з маленькими, як з учителями говорили в школі? З учителями теж давно було, але по-нашому, по-лухуськи говорили. Вони не переходили, як правило, вони в себе вдома своїми дітьми не переходили на українську бесіду. На українську не дуже, бо з маминим молоком якась бесіда дає, на такій бесіді і говориш. І де я не був на заробітках, я старався говорити так, як говорю, і мене чомусь розуміли. І розумів. І на даний момент я общався теж із людьми приїжджими по роботі. Я говорю по-нашому, по-своєму, вони мене розуміють, а їм то не мішать, я звідав, мішать вам то або говорити. У Лінюцях по-другому і не можеш. Це дійсно до такої, так маленько на отшибі, і там це своя специфіка. Корка, госка, вусям. Так вочі, вогорок. Так у нас говорять.
Голосу Русину Подкарпаття. Знав, що в Лінівцях є невеличка церковка, маленька дзвониця, і такі церкви клали по тих селах, де було мало людей. От у Клин маємо похожа церковка. Що про неї можете розказати? Ну, коло тої церкви я вирос, коровам дозирав, знав, бо то ходили ми, бігали ми туди. Хрещик цілувати кожну суботу, коли дзвон дзвонив, значить треба було бігти туди. Тося минуло, тепер уже того не є. Тепер вже хрещик не біжуть діти цілувати, і якось тося тіряє швидко. Ну, а церква, вона має, от у Лухові церква Покрова, по-моєму, а на Лінівцях? На Юря. На Юрія, 6 мая. Тобто там проходить служба. Гостино по хижах, як усякде. Як у всяких порядочних людей. Ну, і дійсно, лінівці фактично можуть це відділяти від Лохова. Тобто свій старостат робити. Маленько мені то, бо церкву мало переробили, бо я ся займав церквами мало, та переробили на май такий современний стиль, що мені це не дуже любить, але так рішили, та вони так то зробили. Може було дерев'яну церкву мало, ну і лишити її би. А що там зробили не так, коли ремонтували? Ну, маленько пластмаси, мало бляхи, мало то воно не то. Та ясно, я так собі думаю. Ясно. Це моя думка, але може хтось по-другому думати. Були взагалі без клинця складали, а не то, що пластмасу, а бляху туди. Да, ми клинці се не били скорше. Типлики се били. Є такий типлик, і то се забивало. Ну, так уже то так. Хрест коло церковки у Лінівцях – це ваша робота? Своїми руками, якби я зробив, то не лим. Я і з хлопцями. Були хлопці, що мені то допомагали робити. В старі часи я знав, що бо не робилося, майстер або то даритель, він десь надпис робив свою. Ви коли хрест клали, робили сте не робили сте так? Ні, я поклав просто число там у місті єдному. Я знав, де, але колись поклав. Оба люди знали, ось колись поклав, а так. Ну, для вас це було не важливо. Не важливо, бо я з людьми робив теж, мені допомагали. Хреста, бо там треба його списати і ще писати туди та й писати. Тепер перейдемо до того, що якраз я хотів вас відати. Ви займаєтеся якраз старими такими речами, старовину реставруєте. Коли ви це почали робити? Попросили зробити, і ми то зробили, так як з деревом робимо. Щасливо. Ростоватульці, Серенчуці, як говорять, кому як парує, то так і говорять. Ну, стара назва Серенчуці, там по-любому. Но там дерев'яна церква якогось того, ви знаєте? Михайла. Коли ви її реставрували? Ми її реставрували, то вже 1,5 року десь тому. Ми її реставрували. Ми це тими роботами займали десь півроку. Ми розкажіть там про процес, як воно проходило. Дуже інтересна робота, як і чесно. Я перший раз так був із церковними старовину стикнув. Дуже робота інтересна і дуже така душевна, для душі дуже робота. Робиш людям бесідку, робиш там столи, лавиці, то якби є а церква то зовсім то друге. І робота не так тобі йшла, і зовсім по-другому. Я чув, що коли ви її робили, то ви казали, там і воздух другий. Другий воздух, друга аура, як кажуть у нас, друга зовсім. Іменно та, то старенька, то китайся не ошибав десь років 350 той церкві. Її пару раз перекладували з міста на місто. Її подарували були, я знав, у Серенчуці. Туди багатше село, собі клало нову церкву, такому селові меншому дарувало, котре село було відніше, та тому дарувало церкву. Вона ся розбирала, перевозилася і там ся складувала. Та її раз переклали у селі, у єдному місті, а потім увиділи ж друге ліпше місто і ще раз її розібрали і переклали тут на березі. Ну і тепер ми її тут вже, якби 4-й раз ми її тепер вже переробляли. Досить такий ремонт, але немалий. Треба було міняти і цілі конструкції, і цілі деталі. На стінах то, що при Союзі зашили бляху, ми то швидко зняли, викинули, бо то було недоцільно там все то. І требувалися запчастини нам для тої церкви. Бо десь у якихось містах було, що терміти уїли цілі, свої кубла мали там. Цілі дараби дерев'яні, хоч той дуб, дерево моцноє, роки свої взяли. У селі нам дали просто старі дома, такі давні,
які вже ніко не жиє там і не жив. І казали, от можете цей дом взяти або тот дом, розібрати, взяти запчасті, перенести туди, і що вам треба, то пользуйте. Так ми і робили. Що нам треба було, те ми брали із тих старих домів, переносили і вибирали собі деталі. Бо треба було міняти цілі стовбури, цілі конструкції. От такий був процес. Щось самі зробили з дерева, з дуба, щось взяли з тих дому, туди переклали. І от так складували то все. Но основному лишилося старое. Якраз специфіка тих церков, бо я знав і та, що в Києві, Плосківська церква, вона розбиралася легко, тому що там клинця там не було. Ні, там Так, швидко на замках. Шелестовська, що в Ужгороді, у Скансині, та сама історія. Її розібрали легко і переклали. Та Медведовська церква, що була в Празі, що згоріла, та сама історія. Тобто вони дійсно ті старі церкви, подкарпатські, русинські церкви, вони легко се розбирали. І та от якраз християнська ознака, що можна було подарити Дарили церкву. Церкву, от ми кладемо багатші, Багатше ліпшіся село. маємо, ми передамо свою церкву стару, там, де люди маються не так файно, а собі покладемо нову. Оце було дійсно така християнська риса. І якраз на Подкарпатті вона функувала дуже файно. Коли сте робили цю церкву? Ви її самі не робили на Кукачу? Хтось вам допомагав? От якраз консультував? Помагали по роботі, консультували, якби ми самі робили. Ну, понятно. Були, приїжджали з області, з Ужгорода приїжджали люди, які підказували, як треба робити. Звісно, бо ми не дуже все так Я знаємо. чув за Михайла Сирохмана, якраз експертом. Михайло Сирохман, був там, туди я з ним познайомив, там дуже хороша людина, дуже розумна. Приїжджали до нас Дуран такий, Іван Петрович, то він житель того села, то він, я думав, що він Житель – це виходить з села. Не житель, бо він виходець, жиє вже в другому місці, а родився там. Та я думав, що він то і задумав собі таке, та і нам розказував, що зробити. Був такий Горват, Юрій, Георгій, теж саме, вони приймали велику участь там і розказували, підказували, як треба зробити, бо ми самі то не могли так швидко, досконало знати. Там професор Ужну Шандор Федор теж, по-моєму, брав участь у тому. Підказував, як треба, як то має бути, бо там кожен замок має якийсь свій символ. То не просто так зарізалося, урізалися узори тут, а воно щось значило у той час. Він нам говорив, що чому той хрест, чому такі двері низькі, бо коли заходиш у церкву, то треба схилятися маленько перед Богом. Тому й двері такі низькі. Не є такого стандарта, не було у дверях, аж 2 метри мають мати двері. 1,70 м. Це взагалі унікально. Я бачив, що дійсно в старих церквах низькі якраз двері, або я ніде не думав, що це робилося спеціально. Так, спеціально. Василю, крім реставрації церкви, я знав, що ви колись реставрували і меблі для себе вдома, старі якісь ви збирали біглязі. Я знав, що ви то все любили, лампуші. Це є тепер у вас то? Є. У мене бояно, як дерев'яний дом. Я все хотів жити в дерев'яному домі, я так собі то і зробив. І збирав їм, бо воно там парує дерева, до каміння, до желіза. І збирав я, мав. І ще й тепер в мене є там складено, утюги старі, райбачки старі, то ті, що прали раніше по круці жони, коли... А куфор, я знав, що ви і меблі брали, приводили їх у порядок. Саквояж реставрував я такий, що коли придано давали дівкам, коли віддавали дівок, то сусік лада, це не окремий якийсь такий сундук. То сундук такий з різьбою, там різьба на ньому така теж символіку свою має. Я її не знав досконало, бо я не натільки то знав, але має свою символіку швидко. І там збирали дівкам приданої. Що назбирали, то дівки собі забирали, які йшли з дому, віддавалися. Є такий шахту старий мав, що вино давити. То я от у Ленівцях був старий Палія такий, жив. Умітували, бо старий. А тому до 150 років тому
шахтову. Я то взяв до себе там за символічну ціну, і воно ще в мене дотепер вдома там був. Ну, мені це любить. Ну, стоїть як такої. експонат. Як експонат, не давиме вино, бо не давиме, а є в мене таке діло, є. Василю, я знав, що ви ще займалися музикою. Ви гули у такому ансамблі. Коли ви почали густи в ансамблі? Йой, дуже скоро. То було десь 12 років мені, коли я то Ну, починав. і доки у вас фактично Воно мені і вся пішло, робота. пак і пішло. Та й казали, ось не пуло в нього виходить, та я то далі бив барабани. Я бив їм аж доки музики ще були, бо музики, кіть, добре знаєте, до 90-го року. Дальше На почали свадьбах. А далі дискотеками почалися заміняти. дискотеки. Міняти почала дискотека. Ну, ті музиканти були такі, та не продавали свою апаратуру, ко що мав там, а все собі лишали. Та і я так собі був лишив. Секундочку, от я знав, що ваш якраз тот рокаж, в якому грали, як він це називав? Ой, то перший роках, Да, бо я- їх було майбільше. А, ну розкажіть за всі, це інтересно. Перший був на консервах Да, і на горчиках. То перший був. Це з На Павлу Байсани, Лукерті, з ви Байсани. знаєте, то з Байсани. Да. То їх назвали пак Аннушка. Ага. Був такий у Лохові, у Ленюцях був такий, така банда, гудаки такі були. А ми пак собі зробили коло них другу. І ще одну. Як називалася ця Та назва? вже та не мала назву, Ага. то була така любительська. Ну, Ага. то гули грали. Ну, а пак у училищу. Я пішов грати, мене взяли в училище, Ага. коли я се вчив у самому училищу на столяра, та там мене взяли теж. Там я вже мало навчили мене, як то треба. Не лим так у консерви бити, а ще й, як по-правильно. А пак уже далі прийшли хлопці в Бобовище із культурно-освітніми училищами, такі образовані по музиці. І вони мене якось теж знайшли в той час. Треба, не хватало їм барабанщика, та й знайшли мене. А як вони називалися? Ми се називали група «Степень», така була. Ага. То ми при Бобоївщанському клубі були. Будинкова культура. Скорше були при клубах. Такі... Правильно, при будинках культури. Віявся вони називали. А у нас вже то вже була група. Бо скорше Вія, а пак вже група пішли. То модно було. Вія вокально-інструментальний Ансамбль. ансамбль, ага. А це вже була Це вже група. були май по-современному, то вже група, пак вже приближе до 90-х. Я Була знав- група «Степень», так Ага, се називали. нову і співаки самі писали. Я знав, група ваша своя, тобто вони не брали І чужі. ми мали йти на червону руту. Я не знав, так хлопці рішили старші, бо у нас много свадьбу було, та не пішли ми на червону руту. Мали ми їхати туди. Предлагали нам, так, було таке. Я чув, що колись сте хотіли щось купити з апаратуру нової, та ходили сте черешні красти, то правда? Ну, як красти? Ні? Ми ходили на Уцюзнину нашого музиканта. свою откурузу забирали. Було таке. На мікрофони треба було купити, гітари. Свадьби ще тільки не давали нараз, бо апаратура дорога була. Там на Іршавщину вудки у Осій. Вудки наш Ну, та там нос знаменитий, там Петруцій се родив, там се родив Іван Попович. Попович чай. От ми з його Уцюзнини черешні рвали, продавали і купили мікрофон. Це дуже... Було А такі. доки ви цю групу грали? Та всю групу до кінця в армію не забрали. Ага, а після армії ви сюди Після армії я се вернув, мене взяли і далі грати. Но вже се розпадали, то було у 90-х роках, вже се бандочки розпадали. понятно, то час другий прийшов, Перестройка, криза, ну. грошей не було, і ясно, що вже виживати такі Ми ще ансамблі. мало в ресторані грали, у Ракошині був ресторан. Там і ми ще десь, може, півроку грали. І пак все перейшло на дискотеки помало. Вася, а практика, от якраз, що ліпшеся приймало людьми? Народна співанка це естрадна. Це мала кожна співанка свою публіку, свій вік людей. Ну, то, звісно, що мало, то точно, бо старші люди все просили щось таке. Ось, доки ви все будете нам гупати, гупта в ставіну душу. Нам да що таке. Ну, у нас була в банді, у нас була і скрипка, була і баян був, і саксофон був. Гуслі, Все скрипка, було. Якщо гуслі. світло в селі виключали, ми йшли між ряди, Ай, 90-ті Били- роки, там вже били світло свої- включали. включали, було, що виключали. Ми мали барабан, скрипку і все, бо хлопці мали школу музикальну, не так, як я, бо я не мав. Я на слух. А хлопці мали, та ми тут виходили з положення і таким способом.
Голосу русину Подкарпаття. І колись розійшли, ви почали крутити далі дискотеку. Ні, ти мало по заробіткам пішов, так як усі порядочні люди наші. Мало по заробіткам, мало. А пак вернувся, була апаратура, та пак мало ми крутив і дискотеки, було і таке. Ну, з дискотеками вже усе тягло барабанити. А Як та тепер... барабан? Тепер кінець уже мало, бо вже не тот возраст, тепер може внука навчу. це добре. Пою гітару та буду вода вчити. Якось так уже то буде. Що плануєте у будущому робити? Я розумію, що є робота, де треба заробляти, а от для душі щось. Отак як церкву реставрували. Ну, я думаю, і далі це робити. Я роблю і думаю, доки мені Бог дасть здоров'я. До цього взятися і дійсно на Подкарпатті дуже багато церков, які треба реставрувати. І ви будете... Будуть люди казати, ось треба, значить будемо. Робота, яку я люблю, свою роботу, то дуже много значить, коли любити Коли свою чоловік роботу. знає Конечно. і любить свою роботу. І коли видиш результат своєї роботи. Коли видить результат. Коли ми прийшли, церква була забита бляху, зашита фанеру, а як ми пішли, лишили, а ну тепер, аби ви побзирали ту церкву. Ви шинглами перекривали. Ми її, то не ми, то хлопці з Міжгірщини перекривали. А, вони окремо робили. Вони окремо робили, але ми їм допомагали, якби все в місті ми то робили. Ну, драницю, да. Драницю. Вони привезли з Міжгірщини, то там її роблять. Тут у нас, не думав, що у нас роблять. Ні. Роблять її там, коче, то єдиниці людей сохранилися, що знають ту технологію, як ту драницю робити, бо то треба знати як. Ну, а вже ми монтували вже на місці, ми з ним воєнно то все робили повністю. Ми їм придержали, вони нам допомагали із тими міжгірськими хлопцями, які ту драницю привезли. Та то було вже якби совмісна така робота. А от коли вже позериш на результат своєї роботи, то великої, то душа ся радує. Ну, а реставрація старого куфора, старої меблі, це не думаєте десь якусь майстерню і суто тим займатися? Майстерню? Да. Ну, майстерня є в мене. Є в мене цех невеличкий такий, мали майструємо, ми дали майструємо. Це добре. Бо фактично старий куфор, який був, його тепер не роблять. І Стару мебель усе. Є десь навіть під стару мебель зробити нову, но от якраз під той стиль, який робили туди. Воно ніде не втратить не актуальність, не ціну, бо то буде все. Воно пахне не так. То та мебель нова, яку роблять, і най буде під старовину пробують робити. Вона запах має не тот, вид має не тот зовсім, то ніде не замінить. Ну, бо то є староє, то на ньому то видко, що то є староє. От якраз і за церкву Береш кажуть. у руки, і ти вже то чувствуєш, що то не такий матеріал. Дійсно. То роками вистояний. Бо кажуть, за церквоса кажуть, що там заходиш, там дух другий, намолено, стара церква, якусь молили роки, там дух з друга дійсно, йому казали аура, атмосфера. У цій церкві продовжують далі служби правити, робити. дуже добре. Не все, бо є така церква в них велика, продовжують, проводять. Ну, а і буде можливість, от на Лінівцях, це хотіли б ту церкву повністю переробити? Я був хотів. Не знав, як то, що то з того буде. Ну, треба буде думати, треба може подумати, дійсно як десь то вдасться взяти грант і реставрувати, бо вона унікальна церква, вона на отшибі, за неї мало знають. Це дійсно 7 І теж старенька, вона старенька. То так звана мала готика, колись називали, маленькі церкви. Їх мало є таких. Їх дуже малих. мало. Їх Великі дуже мало. є, Їх малих повинні мало. 3 або 4 рахуйте на. Да. Взагалі, місце ведення повністю у нас у регіоні. Лепсе. Що б ви пожадали от нашим русинам Подкарпаття? Я знову ви твердий Карпато-русин, дійсно любите свою землю, любите своїх людей. Що б ви пожадали от якраз тим людям на будучність? Хотів пожелати, аби вони держалися єдного свого. Би говорили на той бесіді, яка дається з маминим молоком. Аби не петляли, не переходили з одного на другий. Як кажуть, тепер переходіть. Це біда. Переходіть, говоріть так, говоріть сяк. Як мені мама, з яким я ся родив, з яку бесіду з таку я буду говорити, і я не думав, що мені щось у такі роки навіть вже мені щось розкаже. Так би я хотів, бо так кожен держався якось свого того. А кроме бесіду, що ще треба сокотити своє? Ну, от церкви треба сокотити. Сохташ такий, хрещик тот цілувати, бігати,
у суботу, І так як чомусь скорше. навернулося, да, щоб діточки І тих рано вищих і цілувати біли. в суботу біли, бо ми то знали, що то треба, що то свято, що то так треба, і то добре. Діти в то вірили. А Вірили в то, то все минуло десь то. Бетлегеми добре, ще ходять Бетлегеми тепер, у нас ходять у селі. Ну, мені світять, вони не ті мало, не такі, но ходять. Ну, є, вже що є. ходять, то То вже добре, бо вже добрі, Бетлегеми одмерли вже в многих селах. І колядки вже де то ті, це біда. Я вже фактично по цьому Міняться, році. світця мінять, то ясно, що це мінять, що от свадьби не такі тепер правлять, як скорше правили, бо я свадьби пройшов, я їх знав, які були свадьби, що говорили, що співали на тих свадьбах. Хоч я не співав, бо Бог не дав той голос. Паран не дав, бубнувати дав мені, то знав. І ще й тепер, то все лишило в ногах, в руках, то це нігде не діло. І, ну, то роки проходять, воно все нігде не діло. Старі часи. Тепер би мені палички дали з тими, я би так то збубнував, як має бути. Ну, от я що би я хотів побажати, бо от це якось то. Я розумів, що треба технології мінятися, цілий світ це міняє, а все десь це має лишати, все одно це має мусить десь мати лишати свою десь. нішу А, і мусить до цього мати доступ кожен чоловік, коли він захоче. Тому що якщо все одомре, людство втратить дуже много. Ну. Я якраз за бубнаря спомнив от якраз Котрого? старий час, що у кожному селі був староста Берув, був помічник Берова і був бубнар. Інформаційна служба. Що вбив, і гойкалося, що щось в селі це має робити. Здоров'я треба мати, такі, чесно, на то. No. Тепер, що б ви пожадали русинам других держав? Бо ви знаєте, що ми не єдні, слава Богу, ми маємо брату і в Словакії, маємо і на Балканах, Сербія, Хорватія, на Мадярах, на Польщі, лемки наші брати, Румунія. Що б ви їм пожадали? Я думав, що то воно є десь, що так все робить, що от зустрічаються, співають, ходять одні до других, співають, доносять свою музику, своє, що можна, то доносять. Ну, є таке діло. Я б думав, що того просто не треба лишати. По мірі можливості ще то збагачувати то Дуже більше. Бо от у нас у Бобовищах там недалеко є, у нас Ліля така Немеш. Я знаю. Вона недавно зробила свій колектив такий, що от старі пісні співає, дуже добре діло робить. От побільше би такого. Ну, Лілію Немеш знають у русинському світі дуже добре. Вона ж Добре. виїжджала про Чорноболів, Кириловну Костюми, то все робота, то все затрачена собою. енергія, робота, то треба хотіти і треба знати, тим се займати. Обов'язково так костюм То не- пошити, да. автентичний. Тепер на це майстру мало є. І сокотити якраз то ті розцвітки, сокотити то ті фігури, котрі то ті цвіта, котрі мали бути. Це треба знати, в якому я регіоні думаю, щось заснувало. Нащо? От іменно от такі організовувати фестивалі і от співати. Бобущанська лоза, як це називав ваш фестиваль, що Бобовщина? Був, да, доки не було. Та ясно, того, війна не дай. то не Лухуський, но Ну, близько, близько. молодці, що вони Ну, то більше зробили. має більше село. Ну, то, що вони то зробили, це дуже добре. Василю, а що б ви пожидали слухачам МФМ? Ну, слухачам, я думаю, їх много є. Гей, Є на цей є, час. слава Богу. Хотів би їм пожелати, щоб побільше на передач слухали, бо побільше позитивних людей. Герою Герої позитивних. було, щоб було з кого приклад брати. От побільше такого. І Файної щоб всі музики. здорові були всі слухачі, бо файної музики. А русинської, лемковської. Добре, Василю, вам теж, вам здоров'я, середньої вашої сім'ї, і щоб ваша робота, яка приносить вам радість, приносить хосен другим людям, Людям Хосена. щоб уся робота вам йшла, і щоб все у вас було добре. Дякую, файно. Голосу Русину Подкарпаття.